Одяг, медикаменти, харчі. Не всі люди похилого віку можуть забезпечити себе цим самостійно. Допомагають їм різні волонтерські організації. Товариство Червоного Хреста України – одне з них. Волонтери разом із представниками Української православної церкви сьогодні відвідали людей, яким за 80. Допомагали і матеріально, і духовно. День з волонтерами провела і наша знімальна група. Червоний Хрест, відкривайте. Ой, я собаку якось закрию, бо не подено. Добре, закривайте. Добрий день. Добрий день. Червоний Хрест можна? Можна. Феодосія Сидорівна, від Червоного Хреста привезли вам такий продуктовий набір. Ось, ми знаємо, що ви самонька живете, що вам потрібно, щоб хтось щось приносив в магазин, сходив спасибо вам. Спасибо вам. Ось. Спасибо. Да, нам знаєте, Боже задоволення. Якраз те, що буде потрібно вам. Дякую вам. Щиро, я поставлю тут. Що як я ходила, то ходила. А тепер мені щось влізло в позвоночник, і я не можу ні ходити, ні сидіти, ні лежати. Я таки можу отак спертись і все. І читати, і молитися Богу. А хто ж вам продукти приносить, купує? А та я приходжу з департаменту приноситься. Скільки мені тих продуктів? Я сама живу, без нікого. І все. Всі хочуть, не хоче ніхто глядіти, тільки хочуть хату. А я сказала, хати нікому не буду переписувати, а тоді, як я вмру, то ви тут що хочете робити. Ну я, ніхто не хоче мене глядіти, і я не хочу. Може бути в місяць 3 рази, що ми навідуємося до своїх підопічних, а також вони до нас телефонують або до них приходить волонтер, вони пишуть заяву, що їм потрібно. Тобто, якщо потрібні милиці, то ми можемо за один день одним милиці завести, другим все, що потрібно. У нас кожен день є люди, кожен день є заяви, кожен день прохання про допомогу, і ми стараємося відреагувати на абсолютно всі прохання. Наші волонтери, медсестри, вони до вас приходять, завжди вам допомагають щось. Приходять. Хотіли запитатися, може вам треба, щоб по дому буде допомогти, то щоб ви телефонували, до вас прийдуть, обов'язково допоможуть. Добре, це дякую. Вас. Спасибо вам всім. Також дозвольте від імені нашого владики Нафанайля та від імені Української православної церкви також привітати вас. Розділити вашу участь під час земного життя. Апостол Павло одного разу сказав, що якщо твій друг страждає, щось потребує, то співстраждає і допомагає йому. Завжди втішає і допомагає. Дякую. Кумінь, будь ласка. Дякую. Дякую. Червоний Хрест приїжджає, мені багато допомагає з медикаментами і з харчами теж. Не буду обіжатися. Хороші люди, хороші працівники, гарно все. І постелю допомагають, і одежею. Лишилася я одна, дід півроку як помер, внук в мене ще проживає. Внука родилася доча вже 2 місяці. От і живемо так, я знаю, не так, щоб добре. Бо квартплати такі, що не можемо витягнути, особливо газ. Я нікуди не йду, нікуди нічого, все вдома. Але ще саме так от, бувають такі якісь всякі нюанси, але що зробимо, всіх вони є тепер. Справляєтесь по дому самі? Справляюся. Внуки допомагають? Внуки допомагають, внуки беруть, тільки не допомагають. Ми підписали договір із Червоним Хрестом, то ми робимо такі невеличкі акції разом. Піснеспівом, добрим словом, ми хочемо також з ними розділити ось цю їхню нелегку долю, адже ж, по слову Спасителя, ми також повинні пам'ятати про них, ніколи про них не забувати. Православне сестринство у нас також має патронажну службу і біля 15 підопічних, і щотижня відвідують їх, допомагають їм. Так само по потребі приносять продукти, приносять теплі речі. Тобто діяльність ведеться постійно. Це не то, що ми лише там, до прикладу, раз в рік чи раз в півроку, а щотижня у нас біля 7 молодіжок є, які допомагають різним сферам населення, і так само православне сестринство, яке також допомагає як і малим, так і середнім, так і дорослим, так само і інвалідам, які не можуть ходити, так само допомагають інвалідам і, до прикладу, і в храм приїхати.